В 2007 році Генеральна асамблея ООН проголосила 20 лютого Всесвітнім днем соціальної справедливості. І починаючи з 2009 року, це свято відзначається щорічно. Питання соціальної справедливості є дуже актуальним, оскільки багато років ми бачили, як і знаємо, як відносяться одні до інших. Є переселенці в нашій ситуації, в нашій країні зараз. Те саме органи влади і громадяни можуть по-різному до них ставитися. Проте в Україні Всесвітній день соціальної справедливості відповідно до указу президента відзначається лише з 2011 року, а відповідальність за розпалювання ворожнечі та ненависті між людьми передбачена законом. Особа, яка піддається, можливо, релігійним десь, або за ознаками раси, кольору шкіри, віросповідання, політичних або релігійних переконаннях, вона піддається певній дискримінації іншими громадянами або владою, такі особи несуть кримінальну відповідальність. Ця відповідальність визначена статтею 161 Кримінального кодексу України, і за нею передбачено покарання у виді позбавлення волі до 3 років. Найменше покарання є у вигляді штрафу, але найбільше є у виді позбавлення волі. Держава сприяє і захищає, і Конституція визначає, що держава захищає кожну людину, незалежно від того, яка вона є, ця людина. Всі рівні перед законом. Соціальна справедливість – одна з найголовніших цінностей суспільства. Запорука його – стабільність та благополуччя. Є такий вислів, що права однієї людини закінчуються там, де починаються права іншої людини. Тому саме толерантність один до одного і соціальна справедливість є тим запобіжником, визначає, щоб всі жили в мирі, злагоді і не було особливих проблем один з одним. Так само знаємо, що безліч війн трапляється через релігію, трапляється через непорозуміння. Тому ООН, відповідно, в 2007 році прийняла декларацію, яка визначає соціальну справедливість і визначає як одне із основних засобів, яке сприятиме миру. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової чи національної належності або ж ставлення до релігії бувають приватні і публічні. Однак в будь-якому випадку за ці дії передбачається кримінальна відповідальність. Якщо мова йде про спосіб виявлення такого злочину, то такий спосіб може бути як за заявою особи, так і за фактом. Тобто сама поліція може встановити такі речі, якщо вони будуть публічні. В приватних розмовах особи між собою, якісь звинувачення. Це один вид злочину. Але однак, якщо це є публічність, і в публічній сфері оголошується певна ненависть, ворожнеча, то це ж може бути так само доступно правоохоронним органам. І ці правоохоронні органи у разі виявлення такого злочину теж повинні вживати заходів. Такими заходами є можливість реєстрації кримінального провадження, відповідно, і вжиття заходів для притягнення винних до відповідальності. Поширюється поняття соціальної рівності та рівноправності без винятку на всіх. Проте на практиці все не завжди так. Це ми бачимо завжди, кожного дня. При прийнятті на роботу чи відвідуванні якихось закладів. Да? Тобто всі абсолютно незалежно від кольору шкіри, раси. Будь-хто людина має бути рівна перед законом, повинна бути захищена цим законом не лише в правах, але й в обов'язках. Так само всі повинні нести і обов'язки рівні, мати рівну відповідальність перед законом. Яка у нас може бути справедливість? А чому? Багато несоціальної справедливості. Ну, як пенсіонери можуть жити за 1500-2000 гривень? Ну, медикам треба підняти зарплати, військовим в першу чергу. Треба вчитися від розвинутих країн Америки, там той же Польщі, яка була гірше нас, а зараз 50 років треба для того, щоб ми їх догнали. Закон має бути, захищені люди мають бути, соціальні. Різні люди бувають, мені здається, це йде якби зсередини. І головне з дитинства, щоб батьки привчали своїх дітей до того, аби вони допомагали іншим і не були байдужими. Основним законом держави не допускається можливість порушення чи обмеження прав людини. Проте сучасна ситуація в державі свідчить, що це питання потребує більш точного врегулювання. Обмеження прав можливі в особливих надзвичайних ситуаціях. В нас ніби в державі немає воєнного стану, немає надзвичайної ситуації. Але разом з тим є закони щодо карантинних обмежень, які дають право державі вводити певні обмеження.
Тому якби це питання пропорційності повинно бути вирішено на законодавчому рівні в першу чергу, а в другу чергу це судді мають дати свою позицію, свою практику, виробити і визначити отой критерій, ті деталі, точки пропорційності. Все. Метою цього міжнародного свята є привернення уваги широкої громадськості, органів державного управління, організацій і компаній до вирішення проблем соціальної справедливості.